Безпека рятівника в першу чергу. Таким був основний меседж лекції з надання першої допомоги. Слухачами короткого курсу стали студенти комп'ютерної академії «Шах». У випадках, коли рахунок йде на хвилини, а поруч знаходиться людина, яка потребує першої допомоги, найголовніше не розгубитись. Для того, щоб поновити знання з цієї теми та дізнатись більше, до академії запросили інструктора з Одеси. Федір Сердюк – засновник організації FAST, яка вчить правильно діяти в надзвичайних ситуаціях. Убивають прості речі спасають життя. Остановка кровотечений, сердечно-легочна реанімація, допомога людям без сознання – это три самых главных навыка, а все остальные – это приятный бонус. Надання першої допомоги – це система, якій не можна навчитись за одну лекцію. Тож сьогодні в рамках короткого майстер-класу в першу чергу розглядалось питання, як не нашкодити тому, кого рятуєш. Учитывая сегодняшние сроки нормативные приезда скорой помощи, сроки попадания человека, доставки в медицинское учреждение, без грамотной, правильно организованной первой помощи и быстро пришедшей, врачам будет уже, собственно, нечего делать. Поэтому сегодня мы проводим мероприятие для наших студентов, оно открытое. Мы хотим, чтобы как можно больше людей в Николаеве эти знания имели, для того, чтобы любой из нас, оказавшись в экстренной ситуации, знал, что помощь может прийти и придет. Студенти ж зазначили, що такі знання є дійсно вкрай важливими. При тих же зимніх часах, коли от чоловік травмував ногу, то есть оказати першу допомогу це завжди потрібно, тому що інакше в наше время це буде дійсно труднощю і виникає все одно некий момент, коли от наложити шину, там перев'язати, перебинтувати чоловіка, це дуже необхідно. Валентина Гурова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.